Ну, видно, у нас с левой стороны три вражеские точки. С правой стороны у нас тоже есть две вражеские точки, они находятся в посадке. Но на данный момент движения не видно. Вони з утеса стреляли і одновременно з утеса з пулемета, з покемона, так сказати, і з автомата Калашникова. З трьох вогневих точок сразу вони вели вогонь одновременно. Оце інтенсивність така. Ну, дали адекватну відповідь, і вони притихли, і ми далі спостерігаємо і слухаємо. По моїх військовослужбовцях, які охарактеризовують їх, які вже пройшли не одну ротацію, так сказати, то видно, що вони займають хороші висоти відносно наших вогневих точок. Значить, означає, що в них присутні військові з Російської Федерації, які мають опит в військових діях не один рік. Внаслідок чергового нічного обстрілу українських позицій російські найманці мало не лишили життя нашого бійця. Ночі я стояв на лівому флангі позиції, був обстріл. Далі почали відповідати, зарізався бой, часа два йшов. Ну, так вийшло, що попали в каску, каска з голови злетіла. Ну, якщо б не каска, то, мабуть, не було голови.